Христос народився. Христос народився. Христос рождається. Слава Господу! Сідайте, будь ласка, відповідно до позначок. Будь ласка, залишайтеся в масках до кінця служіння. І ми будемо продовжувати наше служіння, переходячи до слова. Хотів би також привітати тих людей, які дивляться нас онлайн, або будуть дивитися служіння в записі. Хай Бог благословить також кожного із вас. Тема моєї сьогоднішньої проповіді звучить так. Давид, ковід і наш погляд на світ. Одного разу я почув, що відомий вже покійний проповідник, євангелист Біллі Грем мав таку традицію або таку звичку кожного дня, окрім звичного читання Біблії, послідовного читання Біблії, прочитувати додатково 5 псалмів і один розділ книги притчі. Таким чином виходило, що за місяць він повністю покривав всю книгу псалмів, тому що там 150 їх є, і відповідно на 30 днів якраз виходить по 5-150, і 31 розділ в книзі притчі, відповідно він покривав також книгу притчі. Коли я почув про це, я зацікавився і вирішив, а що якщо я спробую, ну хоча б може кожен день так, може в мене не вийде, але хоча б один місяць цьому присвятити, і от якраз останній місяць минулого року, грудень, я вирішив читати кожного дня, ось в такому режимі. Зізнаюся чесно, я не дочитав псалми і притчі до кінця, оскільки в деяких моментах в мене були саме в цьому графіку збої, але сам процес такого послідовного перечитування псалмів такими досить великими фрагментами, він став для мене наприкінці такого турбулентного, важкого, непростого року, яким був 2020-й, ну от не без перебільшення, чимось на зразок сеансу психотерапії. Коли я читав про те, що переживав Давид, які він проходив в своєму житті випробування, які він в своєму житті проходив виклики, я в той момент відчував, що це дуже співзвучно з тим, що проходжу я і, можливо, проходимо усі ми. Давид виливає в псалмах свої емоції. І сьогодні на першому служінні Нового року я хотів би, щоб ми могли поглянути на те, як нам розібратися, можливо, із грузом емоцій, вантажем емоцій з минулого року, якщо ми перетягнули його у рік новий. Ну і без перебільшення, в новому році ми ж не знаємо, які емоції ще чекають нас попереду, щоб ми могли приготуватися до цього також і наперед. Взагалі у світі є два таких класичних підходи до емоцій. Перший підхід традиційний. Можливо, ви з дитинства його засвоювали, особливо хлопчики, коли вам казали, що хлопчики плачуть чи не плачуть? Не плачуть. Стримуй свої емоції, нікому не показуй. Ніхто не має знати, що в тебе на серці. Стримуй, пригнічуй, подавлюй. Проблема тільки в тому, що якщо чайник закипає, а на ньому лежить кришечка і немає ось того виходу пари, то може кришечку з чайника зірвати. І, можливо, хтось із вас, пригнічуючи свої емоції, теж це переживав. Інший підхід більш сучасний, модерний і не менш небезпечний. Він заключається в тому, чому сьогодні вчать психологи. Вони кажуть, живи по своїм емоціям. Хочеться – роби, не хочеться – не роби. І відповідно ми вже бачимо, що зросло не одне, а можливо вже декілька останніми десятиліттями поколінь, які просто є свідомими егоїстами. Вони живуть, прислухаючись до своїх почуттів і відповідно часто не зважають на те, що відбувається навколо. І це друга проблема. І коли я почав читати псалми детально, я побачив, що там є третій підхід. Не піддаватися емоціям і не відкидати емоції, а мудро на них реагувати, приносячи їх перед Бога. Давайте ми на це сьогодні з вами подивимося. Перша емоція, з якою ми всі по-новому зустрілися, зіштовхнулися у 2020 році, це страх і тривога. Пам'ятаєте, в перші місяці нам всім здавалося, що ще трошки і кінець. Можливо, хтось із вас пам'ятає, хоч це вже здається, що це було довгий-довгий час назад, як всі масово кинулися скуповлювати гречку і туалетний папір. Можливо, хтось пам'ятає, коли перший хворий з'являвся в місті, то вимивали весь під'їзд. Можна зараз собі таке уявити? На той час це здавалося, що все потрібно кинути, а на сьогоднішній момент ти думаєш, ну, в принципі, якби зараз додатково помили під'їзд, то й непогано було би, правда? Можливо, ви пам'ятаєте також той момент, коли кашлянути в громадському місці – це було все одно, що підписати собі смертний вирок. Здається, це було дуже довгий час назад, насправді буквально декілька місяців. Страх і тривога скували нашу країну, скували багатьох людей. І, можливо, хтось із нас ще досі живе десь під впливом цього стану, цієї емоції. І от, читаючи псалми Давида, я отримав відкриття і, здавалося б, очевидного тексту. Це Псалом 22, який ми всі знаємо, ми всі любимо, дехто знає навіть на пам'ять. Я прочитаю в українському перекладі і зверну увагу на те, що зачепило конкретно мене. Дивіться, що тут сказано.
Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я навіть пішов долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. І от я читав, і раптом стіл перед очима ворогів. І тут, браття, сестри, я завис. Я ніколи не звертав увагу на цю частину псалму. Першу частину я якось прочитував швиденько, я вже знав це, я не раз навіть проповідував, дійшов до цього вірша і подумав, як це буквально може виглядати. Давид уявляє себе як овечку, яку пасе його пастирі, про яку піклується його пастир. І він каже, ти мені накриваєш стіл, ну в даному випадку, ти мене вивів на таке пасовисько, де я можу почувати себе в безпеці і їсти навіть перед очима моїх ворогів. Тобто я бачу ворогів, вороги бачать мене. Але при цьому всьому я не втрачаю апетиту. Уявіть собі, коли ти в стресі, коли навколо тебе є якась загроза, і коли ти цю загрозу реально бачиш, чи легко тоді їсти? Перша ознака стресу в багатьох людей – те, що вони втрачають апетит, те, що вони не можуть, в них шматок в горло не лізе, вони не можуть навіть нормально харчуватися. Але Давид говорить, я можу їсти, я можу пити, я можу радіти, і при цьому це не значить, що ворогів немає. Це значить, що я настільки спокійний, що навіть бачу ворогів і можу все це робити, незважаючи на їхню присутність. Я сьогодні хотів би сказати нам, дорогі брати і сестри, послухайте, ми прожили 2020 рік, ми входимо в 2021, але вороги, як були, так і є навколо нас, і це те, що від нас не залежить. Хвороби, як були, так і є, і, можливо, будуть далі. Якісь загрози зовнішні, якісь переживання, загрози, які виникають в економіці, загрози, які виникають в політичному світі. І можна сильно цим перейматися. Але Давид сьогодні учить нас. Я сьогодні хотів би сказати, сам Бог сьогодні вчить тебе. Навчися жити, смачно ївши те, що перед тобою. Навчися жити, смакуючи тим, що Бог ставить перед тобою на стіл. Навчися жити з апетитом до життя, навіть при тому, що в полі твого зору є твої вороги. Я не міг зрозуміти, як же, в чому ж тут суть. І раптом отримав таке просте відкриття. Якщо ти будеш дивитися на ворогів, то ти не зможеш жити спокійним, повноцінним життям. Ти будеш жити в страсі і тривозі. Але якщо ти будеш дивитися, що між ворогами і тобою знаходиться твій добрий пастир, ти переведеш свій погляд, тоді ти будеш перебувати в спокої. Накрив стіл перед очима моїх ворогів. Подумайте про Ісуса. Ісус Христос, Він не просто їв перед очима своїх ворогів, Він їв за одним столом зі своїм ворогом. Його ворог, Іуда Іскаріот, який його зрадив, він сидів з ним за одним столом. Він розламував з ним хліб. Більше того, він опускав руку в одну чашу. Ви знаєте, якби я знав, що поруч зі мною сидить потенційний зрадник, той, хто мене здасть, той, хто мене проміняє на гроші, я б жив би в постійному стресі. Але Христос не нервував, Христос, вибачте, не психував, Христос не зривався. Він просто спокійно себе вів, він спокійно приймав їжу, навіть знаючи, що Іуда є поруч із ним. Я задумався і сказав, Господь, в чому секрет? В тому ж, в чому він був у Давида. Ти можеш дивитися на вовків, які на тебе чигають. Ти можеш дивитися на загрозу. Може, десь там на відстані вони вже за кущів виглядають. І вони готові на тебе кинутись. Так, загроза реальна. Але ти можеш дивитися на того, хто тебе охороняє, на свого пастиря. І це те, що робив Христос. Дивіться, що він сказав. Він сказав, я нічого не роблю, доки не бачу Отця мого, який робить. На що ти будеш дивитися? На загрозу чи на Отця? І знаєте, я думаю, коли Христос дивився на Отця, я нічого не роблю, чого б не робив Отець. То він бачив, що Отець не нервує. Отець Небесний спокійний. Кожного разу, коли ти будеш переводити погляд на Небесного Отця, ти будеш бачити, що у Отця Небесного немає паніки. Для Небесного Отця ніколи немає сюрпризів. Для Небесного Отця немає безвихідних ситуацій. Він все знає і все контролює. Тому я хочу сьогодні сказати тобі, якщо Бог провів нас через такий 2020-й, невже ти думаєш, що Він провів тебе через 20-й рік, щоб в 21-му про тебе забути? Якщо Він провів нас до цього часу, ну не буде такого, що Він нас вів, а потім раз і відвернувся від нас. Просто переведи свій погляд, зміни фокус і дивися не на ворогів, не на загрозу, а на свого Небесного Отця, і страх і тривога будуть відступати.
Друга емоція, з якою нам всім також треба розбиратися, і ми розбиралися з нею в цьому році, можливо, комусь доведеться розбиратися в році новому, це втома і апатія. І це зворотня сторона стресу. Медики кажуть, що коли організм адаптується до рівня адреналіну, який виділяється, то спочатку, коли приходить адреналін, ми дуже збуджені. Ми хвилюємося, ми переживаємо, організм приходить в стан такої бойової готовності, а потім, коли ми вже адаптувалися, і вже організм звик до того, що адреналін підвищений, просто приходить втома і апатія. Я начебто не надто переймався саме в плані страху, тривоги в минулому році, але десь непомітно. От цей стан на мене найшов так, що я раптом зупинився і побачив, що мені нічого не весело, нічого мене не радує. Як зараз пам'ятаю, їду за рулем свого автомобілю, іде дощ, і я так дивлюся за вікно, і так мені на душі погано, і я раптом усвідомлюю, що мене нічого не радує. Ви знаєте, як в тому анекдоті, як прийшов чоловік повертати повітряні кульки в магазин і каже, заберіть їх, бо вони браковані. Кажуть, а чого браковані? Вони лопаються, може? Ні. Вони не надуваються? Ні. Кажуть, а чого ж браковані? Не радують вони мене. Оце я так себе відчував. Подивився, і те мене не радує. Нічого не радує. І те не радує. За вікно виглянув, не радує. Новини включив, не радує. От нічого навколо мене не радує. І ви знаєте, браті і сестри, коли я це пережив, коли я в такому стані їхав, я раптом всередині себе, добре, що я тоді читав псалми, я раптом всередині себе почув такий тихий голос, який нагадав мені місце Божого Слова із 50-го псалму. Я думаю, ви теж його всі знаєте, але для мене воно відкрилося по-особливому. В 50-му псалмі, 14-м віршем сказано, «Поверни мені радість свого спасіння, спасіння свого». «Поверни мені радість свого спасіння». І я раптом в цей момент сижу за рулем і усвідомлюю, що я не просто перестав радіти життю. Мені не просто на душі погано стало. Не просто апатія накотила. Якщо мені не радісно, це говорить тільки про одне. Я втратив з фокусу найголовніший подарунок Бога для мого життя – Його спасіння. Тому що спасіння, коли ти усвідомлюєш, від чого Бог тебе спас, як Бог тебе спас, якою ціною Бог тебе спас, воно буде завжди приносити в твоє серце радість. Мені раптом стало зрозуміло, немає радості, проблема в тому, що ти випустив з фокусу своє спасіння. Ти вже на щось інше дивишся. Я відчув, як Бог проговорив до мене. І, можливо, це теж слово сьогодні для когось. Якщо тобі на душі погано, якщо тобі на душі сумно, якщо тобі на душі темно, можливо, причина в тому, що ти надто прив'язав відчуття своєї радості до земних і матеріальних видимих речей, а не до духовних скарбів. Знаєте, як буває з видимими речами? Якщо вони є, мені радісно. Якщо їх забрали або доза зменшилася, мені вже не радісно. Тільки спасіння в Бозі може забезпечувати тобі стабільний рівень радості. Пам'ятаєте, апостол Павло говорить, завжди радійте. Як це можна виконати? Тільки якщо ти приліплений серцем до того, що завжди стабільно. Матеріальний світ, він не завжди стабільний. Сьогодні курс долара один, завтра інший. Сьогодні в тебе щось є, завтра ти втратив. Сьогодні машина ціла, завтра, не доведи Боже, потрапив в аварію. Сьогодні друзі з тобою, завтра вони від тебе відвернулися. Сьогодні здоров'я міцне, завтра ти опинився у лікаря і трусишся в передпокої, чекаючи, що тобі скажуть, які будуть аналізи. Сьогодні, можливо, в тебе є рідні і близькі, а завтра тобі доведеться стояти над їхньою могилою, і вони підуть із твого життя, перейшовши у вічність. І якщо твоя радість була прив'язана до будь-чого, безперечно важливого, але була прив'язана до цього більше, ніж до найбільшого скарбу в твоєму житті духовного, то коли все це буде уходити, твоя радість буде терпіти крах, вона буде переживати катастрофу. І тільки одне, коли ти прив'яжешся своїм серцем до скарбів духовних, коли ти прив'яжешся своїм серцем до спасіння Божого, тоді в будь-який момент, щоб не трапилося, ти скажеш, так, це важко, так, це боляче, але я спасений. Але Бог простив мої гріхи. Але найбільшу проблему, яка в моєму житті була, Бог вирішив, і ніхто ніколи не зможе цього змінити. Так, мені зараз складно, але мене чекають небеса, але мене чекає вічність. Пам'ятаєте, як Христос сказав, до нього прийшли учні і дуже раділи, що вони демонів виганяли і демони їх слухались. Пам'ятаєте, вони прийшли такі втішені. Я вам скажу чесно, коли я молився за вигнання демонів, і перший демон вийшов, це був червоний день календаря.
Я думав, що я його буду святкувати кожен рік. Це було настільки унікальне відчуття. Сам демон мене послухався і вийшов. Потім, коли вже був другий, третій, четвертий випадок, я вже так до цього не ставився з піднесенням. І, до речі, скажу вам, бо часом вони виходять, а часом ти молишся і не виходять. І тоді, якщо ти до цього прив'язався, от навіть до такого успіху, ти прив'язався, і потім ти дивишся, у цьому році в мене був випадок, я весь час говорив, що для молитви за вигнання не треба багато часу. Поговорив з людиною, підготував, коротка молитва, і демон вийшов. В цьому році в мене був випадок, як дві години молився за людину, а вона була ще не готова закрити якісь сторінки свого життя, вона ще дещо не розказала, не відкрила, і через дві години я побачив, що я захрип, а демон – ні. І я побачив, що я не можу нічого зробити. Я таки розчарований вийшов. Зараз, слава Богу, процес продовжується, ця людина, вона ще на шляху. Але після того першого моменту я так якось в такому віднесенні був спочатку, а потім таки розчарований. І виходжу, і раптом це слово прийшло. Не тому радійте, що демони вас слухаються. І не тому сумуйте, що якийсь не вийшов. Радійте, що імена ваші написані де, браття, сестри? В книзі вічного життя. Бо звідти ніщо ніколи їх не викреслить. Якщо ти сам від Христа свідомо не відвернешся, твоє спасіння, воно в Божій руці. І Бог каже, ніхто ніколи не вкраде вас. Він не випустить тебе з цієї руки. Він не загубить тебе. Радій цьому, тішся цьому. Що б не відбувалося навколо, це є те, що ти можеш, чим ти можеш себе утішати. І тому я хотів би попросити нас про ці два рішення. Перше, рішення перевести свій погляд із проблем на свого пастиря, на свого небесного Отця. Друге рішення – перевести свій погляд із земних тягот і переживань на вічне спасіння, частіше думати про небо, частіше дивитись у небо, частіше радіти тому, що Христос нам дає, те, що ніхто ніколи не може нас забрати. Знаєте, коли я вже підготував ці два пункти, і, чесно кажучи, думав, що вже на цьому можна зупинитися, я раптом згадав одне місце Слова Божого і подумав, Царство Боже – це мир замість страху і тривоги. Так чи ні, браття, сестри? Царство Боже – це радість у Святому Дусі замість втоми, апатії і великого смутку. Думаю, щось я упустив. Про мир замість тривоги сказав. Про радість в своєму спасінні сказав. І раптом до мене дійшло. А що ще третє в Царстві Божому є? Праведність. І третя емоція, про яку я хочу сьогодні сказати, з якою ми всі боролися і, можливо, будемо ще боротися, це розчарування від невдач. В 24-му псалмі Давид молиться. Він говорить, «Гріхов юності моєї і преступлень моїх не вспоминай. По милості твоєї вспомни мене, ти раді благості твоєї, Господи». Я спеціально процитував в російському перекладі, бо тут дуже чітко видно ось ця паралель. Огляньте, будь ласка, на екрані ще раз. «Гріхов юності і преступлень моїх не вспоминай». Господи, ось того, що я зробив не так, моїх помилок, моїх невдач, моїх гріхів, я тебе прошу, не згадуй. А що згадай? По милості твоїй вспомні кого? Мене. Дивіться, про що молиться Давид? Це стало для мене також відкриттям. Він каже, Господи, я тебе прошу, розділи, будь ласка, мене і те, що я наробив. Ви знаєте, людині це практично неможливо. Людина, коли вона дивиться на вас і ваші вчинки разом. Воно йде в одному пакеті. Разом подається. Комплексно. Ти і твої вчинки. Ти таке зробив, ти таке накоїв, а як ти міг? Це говорять нам люди, це часто говоримо ми собі самі. Коли Бог дивиться на нас, якимось чином Давид це уловив. Він здатний розділити нас і те, що ми зробили. І він здатний побачити, твої гріхи – це зло. І зло не може бути виправдане. Воно є злом по своїй суті, по своїй природі, непослуг Богу, беззаконня. Бог не говорить, що це добре. Ні, це зле. Але ти окремо від цього, ти по своїй суті Боже творіння, ти по своїй суті той, кого Бог послав на цю землю з великим покликанням. Ти той, кого Бог послав на цю землю не просто так, а щоб ти на цій землі з ним зустрівся, пережив Божу благодать, щоб ти пережив щастя єднання з ним, щоб ти жив в гармонії сам з собою, з людьми і з твоїм Творцем. І Бог дивиться на ось ці речі, і він здатний це розділити. І Давид говорить, Господи, є речі, які мене засмучують, я там і там був неправий, але я тебе прошу, помилуй мене. На основі чого він просить? Завершується цей вірш «Раді благості твоєї». Він не каже, не тому, Господи, що я такий хороший, не тому, що я приклав багато зусиль. В цьому вірші, хоч це ще старий заповіт, видно новозавітня милість і новозавітня благодать.
Господи, я тебе прошу, не раді мене і моїх заслуг, раді милості Твоєї, раді благості Твоєї, помилуй мене. Ви знаєте, коли я про це почав розмірковувати, я не знайшов кращої ілюстрації, як приклад, який я вже колись приводив, з одного кінофільму, можливо, ви навіть згадаєте цей випадок. Він так врізався в мою пам'ять, і він вдало показує це співвідношення. Коли герой цього фільму розказує про своє життя і говорить, я був видатним вченим, я мав гарні дослідження, і я працював 3 роки, щоб досягнути успіху в одному проєкті. В кінці кінців я зробив винахід, який думав, що мене прославить на все життя. А після того, коли я зробив цей винахід, Радянський Союз розвалювався, науково-дослідницькі інститути закривалися, і він виявився нікому не потрібним. І каже, я запив, я скотився, я впав. Дійшло до того, що мене покинула жінка, мене обдурили, я залишився без квартири. Я почав бомжувати, ходити по вулицям, ходити по електричкам. І каже, одного разу я йшов і думав, хто б мене просто вдарив, щоб цим закінчилося моє життя і мені поневіряння. Хто б просто так мене зупинив, бо я сам, каже, вже себе зупинити не міг. Я, каже, йшов по вагону електрички, вульгарно вів себе, приставав до людей, від мене смерділо, я був брудний. І в цей момент, каже, сиділа пара, сиділа мама і маленька дівчинка, її дочка. І каже, я почув, як ця дитина спитала. Ну, сказала, мама, а этот дядя, он плохой? І каже, і мама сказала, ні, доченька, дядя хороший, просто дяді плохо. Знаєте, коли я подумав про цей вірш, написаний Давидом, я раптом зрозумів, ось так Бог дивиться на нас. Ти хороший. Можеш сказати собі, це гарне сповідання, я хороший. Хороший. Да, є якісь дурниці, які зробив. Да, є якісь помилки, да, є якісь падіння. Но Бог дивиться на тебе, як на своє дитя. Дитя для батька завжди хороше. Він дивиться на тебе з любов'ю. А вчинки погані. Ти хороший, просто тобі погано. І сьогодні Ісус Христос дає тобі шанс вирватися із цього замкнутого кола. Як? Переведи свій погляд. Переведи свій погляд з загрози на свого пастиря. Переведи свій погляд з земного на вічне, на своє спасіння. І переведи свій погляд зі своїх невдач на Божу милість. Давайте ми перед Господом встанемо. Ми будемо сьогодні молитися, благословляти Новий рік. Ми будемо приймати причастя. Але в завершення я хотів би показати вам ще одне відкриття. Я не знав, чи я встигну його показати, але, здається, встигаю. Коли Ісус Христос народився у цей світ, коли Він прийшов на нашу землю, ми всі святкуємо і скоро будемо вже вкотре відзначати Різдво. Коли Ісус Христос, посланий Богом Отцем, почав свій земний шлях, був момент, коли Він прийшов у своє рідне місто, в Назарет. І коли Він прийшов у Назарет, там, у Назареті, Він перед своїми односельчанами, тими, хто жив поруч із Ним, мав сказати слово. Його в синагозі запросили, і Він відкрив Боже Слово, і зачитав місце із книги пророка Ісаї. Знаєте, я побачив цікаву річ. І вірю, що це благословить нас. Покажіть, будь ласка, на екрані цей текст. Якщо можна, з Луки покажіть. З Івангелія від Луки. От поруч два. Дивіться, що написано в Луки. Не знаю, чи вам видно, але я прочитаю. Христос цитує. «Дух Господень на мені, ібо Он помазав мене благовествовать нищим і послав мене исцелять сокрушених серцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное». В українському «рік Господнього помилування». Подобається вам таке, браті і сестри? Амінь. Дивіться, що в Ісаї написано. «Дух Господа Бога на мне, ибо Господь помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение и узникам открытия темницы, и проповедовать лето Господне благоприятное, и день мщения Бога нашего». И раптом до мене дійшло, коли Христос відкрив і почав це місце читати, Він поставив крапку в іншому місці, ніж вона стоїть у старому заповіті. Він поставив крапку після року Господнього помилування. І сказав, я проголошую вам рік Господнього помилування. І ставить крапку. Чекай, Ісус, але там далі є, що це є день Божої відплати в українському перекладі. День мщення. А Христос цього не прочитав. Я задав питання, чому Господь? Знаєте, що мені стало зрозуміло? Тому що мщення Боже, гнів за наші гріхи, відплату за наші гріхи, Він проповідує не нам, Він це взяв на себе.
А нам тепер він проповідає рік Божого помилування. Я хочу сказати тобі, сьогодні прийми вірою, що 2021 буде для тебе роком Божого помилування. Може, ти щось не так зробив, не так накоїв, може, тебе тягар вини якийсь мучить, може, у тебе якісь переживання. Знай, день відплати – це була Голгофа, це там, де Христос взяв все на себе. А ти маєш жити в Божому помилуванні. Я сьогодні, перш ніж ми будемо молити зараз за причастя, перш ніж будемо роздавати його, хотів би спершу звернутися до тих людей, які, можливо, прийшли до нас сьогодні перший раз, а можливо, ви не вперше на нашому служінні, але ви ще не каялись перед Богом у своїх гріхах, а можливо, ви каялись перед Богом, але оступилися, і сьогодні вам потрібно повернутися до Бога. Я хочу сказати сьогодні, цей рік може стати для тебе роком Божого помилування, коли ти вернешся до свого Бога, до свого батька, до свого Творця, і скажеш: Господи, прости мене. Якщо б ви сьогодні хотіли попросити у Бога прощення за свої гріхи, там, де ви є, в знак вашого рішення, в знак вашого бажання, щоб Ісус вас простив, в знак вашого бажання повернутися до свого Творця, просто підніміть перед Богом руку, і ми за вас помолимося. Давайте ми разом скажемо ці слова, повторіть, будь ласка, зі мною. Небесний Отець, я дякую тобі за твого Сина Ісуса Христа. Я дякую тобі за твою любов і прошу, прости мене, очисти мене від усякого гріха, омий моє серце, зміни моє життя. Ісус Христос, сьогодні я приймаю тебе як свого Господа і свого Спасителя. Амінь. Якщо ви молились цією молитвою щиро, прямо зараз Бог прощає вас. Він дає вам право почати з чистої сторінки. І сьогодні хай Божа благодать веде і направляє вас. Ми б хотіли помогти вам цьому шляху. Якщо ви покаялися сьогодні, ви повторювали цю молитву, я хотів би, щоб ви могли сьогодні після служіння підійти тут спереду, будуть стояти наші служителі, вони подарують вам наставництво, книгу нашого пастора, також новий заповіт. Не підійдіть з цього служіння, не отримавши подарунок в перше служіння нового року. Хай Бог благословить. Перед нами ж вечеря Господня. Служителі вже можуть роздавати, будь ласка. Можна підходити. Я хотів би лише сказати, що коли будуть проходити підноси з стаканчиками, вони індивідуальними, на кожному з них також є індивідуальний хлібець. Ми просто беремо їх, але чекаємо і не приймаємо до моменту молитви. А потім ми разом помолимося і одночасно приймемо. В цій молитві ми будемо благословляти наступний рік. Рік, в який ми вже увійшли. В цій молитві ми будемо приймати, що це рік Божого помилування. Це рік, в якому ми будемо жити в мирі, в радості і в праведності. І коли сьогодні ми будемо приймати участь в вечері Господній, налаштуй своє серце на те, щоб прийняти це вірою і пережити в своєму житті. Також нагадую, що участь у цьому священнодійстві можуть приймати члени церкви, які вступили в завіт з Богом через водне хрещення, і також ті, хто не є на вилученні і не на замітці. Якщо ви член церкви, будь ласка, хай Бог благословить, незалежно нашої церкви чи, можливо, ви в нас в гостях. Якщо ви ще не член церкви, чи до вас застосована церковна дисципліна, просто під нос передайте далі порядок. І поки роздається причастя, давайте ми просто війдемо в цей момент в поклонінні. Давайте ми проголосимо, що Бог нас любить, що Бог так полюбив нас, що віддав за нас свого Сина. Давайте подякуємо Господу за це. Давайте війдемо в Божий мир, відкинувши страхи і тривоги. Давайте порадіємо спасінню Господньому, незважаючи на те, що відбувається в видимому світі. І давайте сьогодні насолодимося праведністю, яку Христос дарує нам через свою жертву.
сьогодні ми приходимо до Тебе, і ми дякуємо Тобі. Ми тримаємо в своїх руках зараз цей хліб і ці чаші, і ми просимо, благослови їх, як Твоє тіло і Твою кров. І коли ми зараз будемо приймати їх, Господь, благослови, щоб ми прийняли їх з вірою, надією і впевненістю, що перед нами рік Господнього помилування. Лето Господнє благоприятне. Не по нашим заслугам, Господа, а тому, що день мщення Бога нашого відбувся на Христі. Тому що Ти поніс за нас наші гріхи. Тому що Ти поніс за нас наші беззаконня. А ми сьогодні можемо війти в Твій мир, в Твою радість, в Твою праведність. Ми дякуємо за це. І давайте, браті і сестри, ми приймемо зараз. Прийми із вдячністю. Прийми з благоговінням. Шматочок хліба. Також відкрий цю чашу. Прийми сьогодні це як символ крові Христової, яка омиває тебе за твої гріхи. Дякуємо, Ісус. Ми віддаємо тобі наш страх і тривогу. І ми приймаємо твій мир. Ми віддаємо тобі наші переживання, нашу втому і наш смуток. І ми, Господь, сьогодні приймаємо твою радість. Господь, ми віддаємо тобі наші невдачі, гріхи, розчарування, те, про що ми думали, а нам не вдалося досягнути. І приймаємо твою праведність через Сина Твого, Господи, Ісуса Христа. Благослови нас, Господь. Ми також віддаємо тобі наші потреби, наші болі, наші страждання. Ми так просимо, щоб в цьому році записки, які ми писали в році попередньому, вони перетворились на свідоцтва. Ми так просимо, Господь, що в цьому році те, що, Господь, ми за що ми переживали, про що ми ходатайствували, про що ми молилися, перетворилося на славу Тобі і на подяку Тобі. Ми молимося, Господь, за спасіння наших рідних і близьких, за зцілення від хвороб. Ми молимося, Господь, за рішення ситуацій хронічних, важких, можливо, безвихідних з людської точки зору. Але ми віримо сьогодні і проголошуємо, що в Тобі немає безвихідних ситуацій. І сьогодні Христос в цьому причасті, приєднуючись до Тебе, ми приймаємо Тебе і приймаємо Твою благодать. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми любимо Тебе. Ми славимо Тобі, Тебе. Ми поклоняємося Тобі. Тобі честь, слава і хвала. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо Господа. Хай буде ім'я Господнє благословене.